Давайте, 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 публіка, не спить! А ну всі прокинулися! Старт, старт, давайте підтримаємо Богдана! 4, 3! Своєму темпі! Олександр, Василь, дякую вам за те, що пригласили наш фонд на цей прекрасний комплексний захід. Ми дуже щасливі, що провели сьогоднішній день в компанії двох найсильніших людей світу. Ну а ми дуже щасливі, що побачили найсильнішу мобільну майстерню. Дякую вам. Дякую вам, дякую, друзі, за те, що були сьогодні з нами. Разом крокуємо до перемоги. Будьте сильними! Та слава Україні! Героям слава!